От багато людей на вулицях в масках, рукавичках, користуються санітайзерами. Це додає вам роботи, оці речі, тому що я розумію, що людині бути там 5-6 годин в масці вимушено, носити, коли було літо, в теплу погоду гумові рукавички, або, можливо, скористатися неякісним санітайзером, це фактично теж речі, які потім потрапляють до ваших лікарів. Да, ну от саме от в цей час, коли у нас є карантин, у нас збільшились контактні дерматити. Контактні дерматити – це дерматити, які виникають після контакту з якоюсь речовиною. Саме і спиртмісними, і неякісними антисептиками. Саме носіння перчаток, вони також приводять до того, що парніковий ефект і потім виникає дерматит. На обличчі, да, від маски виникають гнойничкові інфекції різні. Да, це трошки збільшилось, а це, але не критично. Скажіть, будь ласка, як взагалі попередити ці речі? Купувати щось якісне, з собою носити антисептик, маску частіше міняти? Зараз бачу вже на Аліекспрес в Китаї нові маски, які там з 4 клапанами і навіть роблять прозорий цей передній план, щоб було видно, скажімо так, артикуляцію. Ага. Тому що багато країн, де люди або руками махають, або їм треба артикулювати, і коли не видно цих губ, фактично, виходить це те ж саме, що по інтернету. Ну, без маски неможливо. Так. Без антисептиків неможливо. Я хочу сказати, що це контактні дерматити всі. Вони виникають індивідуальна непереносимість. Або це індивідуальна реакція організму на якийсь антисептик. Ми не можемо від цього відмовитись. Але ну, що стосується масок, то в будь-якому випадку, якщо є подразнення, якесь подразнення шкіри, навіть чоловіки, да, бриються, да, потім є в будь-якому випадку є якесь подразнення шкіри. Потім одягаємо маску, це все рівно приведе до того, що може бути подразнення. Але без цього на сьогоднішній день не можна. Як захищати своїх лікарів? Адже відомо, що лікарі хворіють, на жаль, найчастіше, можливо. Частіше, ніж касири АТБ, ніж кондуктори. Купляєте за власний кошт? Є якісь фонди, які вам надають ці засоби захисту? Ну, я хочу вам сказати, що за весь період нашої карантину наша лікарня отримала ціленаправлено, да? централізовано, ну, десь 1000 масок. Все. При потребі? При потребі в день, ну, мінімум, це мінімум на колектив, якщо ми говоримо наш, це десь 150 масок. Тобто на 6 днів, да, на тиждень роботи? Ну, десь на тиждень роботи. Все інше ми купляємо самі. Ціни трішки впали, скажіть, будь ласка, як лікар? Ціни на маски? Так. Да, да, вони впали. На сьогоднішній день ми купляємо, ну, буквально щомісяця ми купляємо до 3000 масок. На сьогоднішній день остання закупівля у нас була щось 4,5 гривні маска. Тобто це нормальні. Ми також закупляємо і халати, ви бачили, що персонал в халатах. Ми дотримуємося повністю, дотримуємося всіх санітарно-епідемічних норм і стандартів на сьогодні. Да. Що стосується амбулаторної допомоги.